Переклад Олександра Федієнка. Переклад та озвучення виконані за фінансової підтримки Володимира Лісівки. Справедливість із Майклом Санделом. Епізод 2. Аргументи на користь канібалізму. Попередню лекцію ми розпочали тоді з деяких прикладів. З певних моральних дилем. Про трамваї, про лікарів і здорових пацієнтів, які наражалися стати жертвами пересадки органів. Ми помітили дві речі щодо наших дискусій. Перше стосується того, як ми дискутуємо. Все починалося з наших суджень щодо конкретних випадків. Ми намагалися сформулювати причини або принципи, що ховаються за нашими судженнями. Але, стикнувшись із новим випадком, ми стали переглядати ці принципи, роздивляючись випадки у світлі одне одного. Також ми помітили тиск із середини, що змушує спробувати узгодити власні судження щодо конкретних випадків і принципів, яких би ми дотримувались, зваживши всі обставини. Також ми помітили дещо стосовно природи аргументів, які виникли в ході дискусії. Ми помітили, що іноді ми були схильні шукати мораль дії в її наслідках, в результатах, у світовому стані справ, який породжує ця дія. Це називається консеквенціалістичним етичним підходом. Але також ми помітили, що в деяких випадках нас не змогли переконати самі тільки результати. Іноді, як багато хто відчув, не тільки наслідки, але й об'єктивна якість або характер дії мали значення з точки зору етики. Дехто зауважував, що існують певні речі, робити які просто категорично неправильно, навіть якщо вони приносять позитивний результат. Навіть якщо вони рятують 5 людей ціною одного життя. Тож ми протиставили консеквенціалістичним моральним принципам категоричний підхід. Сьогодні і в наступні декілька днів ми розглянемо одну з найвпливовіших версій. Версії консеквенціалістичної етичної теорії. І це філософія утилітаризму. Джеремі Бентам, англійський політичний філософ 18 століття, дав перше чітке і систематичне визначення утилітаристській етичній теорії. І ідея Бентама, його основна думка, є дуже простою і дуже привабливою. З моральної точки зору та інтуїтивно, ідея Бентама звучить так. Найправильніше, найсправедливіше буде підвищувати корисність. Що він мав під цим на увазі? Під корисністю він розумів пропорцію. Наприклад, насолоди до болю, щастя до страждання. Ось як він відкрив принцип найбільшої корисності. Він почав з того, що помітив, що всіма нами, що всіма людьми керують два незалежних господаря – біль і насолода. Усі ми, люди, любимо насолоду і не любимо біль. Тому в основі нашої моралі має бути незалежно, чи ми думаємо, що нам робити з власним життям, чи як законодавці або громадяни, ми думаємо про те, якими повинні бути закони. Найправильнішим буде, як індивідуально, так і колективно, підвищувати, діяти так, щоб підвищити загальний рівень щастя.
Утилітаризм Бентама можна резюмувати наступним гаслом: найбільше благо для найбільшої кількості людей. І з цим базовим принципом корисності під рукою розпочнімо випробовувати його, звернувшись до іншого випадку, іншої ситуації, але цього разу це не гіпотетична ситуація, а справжній випадок. Справа «Королева проти Дадлі і Стівенса». Ця відома справа розглядалася в Британії в 19 столітті. Її часто обговорюють на юридичних факультетах. Ось що тоді трапилось. Я коротко опишу події, а потім хочу дізнатись, яким був би ваш вирок, якби ви були присяжними. Стаття з тогочасної газети надає контекст. Ще ніколи ми не чули сумнішої історії, ніж історія про вцілілих з яхти «Міньйонет». Цей корабель затонув у Південній Атлантиці, за 2000 кілометрів від суходолу. Екіпаж складався з 4 осіб, капітаном був Дадлі. Стівенс був першим помічником, Брукс – матросом. Всі вони були чудовими людьми. Принаймні в цьому переконує газетна стаття. Четвертим членом екіпажу був Юнга – Річард Паркер. Йому було 17 років. Він був сиротою. Він не мав родини. І це було його перше тривале плавання. Він поплив, як повідомляє стаття, дещо всупереч порадам своїх друзів. Поплив, сповнений сподівань і юнацьких амбіцій, вважаючи, що ця подорож зробить з нього чоловіка. На жаль, цього не сталося. Факти цієї справи не піддавались сумніву. Корабель накрило хвилею, і Міньйонет затонув. Весь екіпаж урятувався на шлюпці. Єдина їжа, яку вони мали, це 2 банки консервованої ріпи, жодної питної води. Перші 3 дні вони нічого не їли. 4-го дня вони відкрили 1 банку ріпи і з'їли її. Наступного дня вони впіймали черепаху. Разом із 2-ю банкою ріпи черепаха дозволила їм втриматися ще кілька днів, а потім 8 днів у них не було нічого, ні їжі, ні води. Уявіть, якби ви опинилися в цій ситуації, що б ви робили? Ось що зробили вони. На той час Юнга, Паркер, вже лежав в кутку на дні шлюпки, тому що випив морської води всупереч забороні інших членів екіпажу. Йому стало зле, і, схоже, він помирав. Тож на 19-й день капітан Дадлі запропонував провести лотерею, щоб усі 4 кидали жереб, щоб визначити, хто помре, щоб врятувати інших. Брукс відмовився. Йому ця ідея не сподобалась. Нам невідомо, чи це тому, що він не хотів ризикувати, чи просто вірив у категоричний моральний принцип. Але хай там як, жереб ніхто не кидав. Наступного дня на горизонті досі не було кораблів, тож Дадлі наказав Бруксу відвести очі і жестом показав Стівенсу, що юного Паркера краще вбити. Дадлі помолився, сказав хлопцю, що його час настав, і вбив його кишеньковим ножем, струмивши його в яремну вену. Брукс забув про свої етичні переконання, щоб розділити з ними цей жахливий дар. 4 дні ці 3 харчувалися тілом і кров'ю Юнги. Це було насправді. А згодом їх урятували. У своєму щоденнику Дадлі описує їхній порятунок за допомогою приголомшливого евфемізму, цитую: «24-го дня, коли ми снідали, нарешті з'явився корабель. 3 уцілілих підняв на борт німецький корабель. Їх доправили назад в англійський Фалмут, де їх заарештували та притягли до відповідальності. Брукс був свідком обвинувачення. Дадлі та Стівенс постали перед судом. Вони не заперечували фактів. Вони стверджували, що діяли з необхідності. На цьому вони будували захист. По суті, їхнім аргументом був: краще хай помре один, щоб урятувалися 3. Прокурора цей аргумент не переконав.
Він сказав, що вбивство – це вбивство, тому справу передали до суду. Тепер уявіть, що ви присяжні. І щоб спростити обговорення, давайте відкинемо закон. Давайте припустимо, що на вас, як присяжних, покладено обов'язок визначити, чи те, що вони зробили, було морально припустимо, чи ні. Хто з вас скаже, що вони невинні, що зроблене ними було морально припустимо? І хто з вас назве їх винними, бо скоєне ними морально неприпустиме? Доволі значна більшість. Тепер погляньмо, якими були ваші міркування, і розпочнімо з тих, хто опинився в меншості. Першими заслухаємо захист Дадлі і Стівенса. Чому ви виправдовуєте їх з моральної точки зору? Чим ви це обґрунтуєте? Слухаю. З моральної точки зору я це засуджую, але я думаю, що існує відмінність між тим, що засуджується морально, і тим, що робить людину юридично відповідальною. Іншими словами, як сказав суддя, те, що неетично, не обов'язково протизаконно. І хоча я не вважаю, що необхідність виправдовує крадіжку, вбивство або інші протизаконні дії, у якусь мить рівень вашої необхідності фактично виправдовує будь-яку вину. Так, добре. Інші захисники, інші представники захисту. Моральне виправдання заскоєне. Так? Дякую. У такій безнадійній ситуації треба робити те, що від нас вимагається, щоб вижити. Потрібно робити те, що так, вимагається? Так, потрібно робити те, що вимагається. Власне кажучи, якщо ми проводимо 19 днів без їжі, хтось повинен принести себе в жертву, щоб інші могли вижити. І крім того, припустимо, вони вижили і стали продуктивними членами суспільства, які повернулися додому і заснували мільйони благочинних організацій, те і все. Тобто вони стають корисними для усіх. Звичайно, може вони потім почнуть вбивати людей, не знаю. Голосніше? Що як вони повернулися додому і стали найманими вбивцями? І виявилися найманими вбивцями? Так? Що ж? Вам закортіло б дізнатися, кого вони вбили. Так і є. Це точно. Усі вони стали вбивцями. Гаразд, непогано. Як вас звати? Маркус. Маркус. Гаразд. Ми заслухали захист. Кількох представників захисту. Тепер слід заслухати обвинувачення. Більшість вважає, що робити подібне неправильно. Чому? Так? Перше, що я подумала, було, ну що ж, якщо вони дуже довго нічого не їли, тоді... Може, це вразило їхню психіку. Вони можуть використати це як захист, як можливий доказ, що вони не в тому психічному стані. Вони приймали рішення, які в іншому випадку не прийняли б. І якщо це привабливий аргумент, те, що образ мислення повинен змінитися, щоб ми зробили щось подібне, це означає, що люди, які вважають цей аргумент переконливим, дійсно вважають, що але вони діяли неетично. Але я хочу почути вашу думку. Ви захищаєте... Так. Ви вважаєте їх винними. Так, я вважаю, що вони діяли етично неприпустимо. Але чому? Що ви скажете? Тут сидить Маркус. Він що не їх захищав. Він сказав... Ви чули, що він сказав? Так. Так, я чула. Треба робити те, що від нас вимагається у такій ситуації. Що ви відповісте Маркусу? Вони не... Немає такої ситуації, яка дозволила б людині розпоряджатися поняттям долі або життям інших людей на власний розсуд. Ми не маємо подібної влади. Добре, так. Дякую. Як ваше ім'я? Брід. Брід? Так. Добре. Хто ще? Що ви скажете? Підніміться. Мене цікавить, чи питали Дадлі і Стівенс згоду в Річарда Паркера. Згоду на смерть. Чи може це виправдати? Здійснене вбивство, і якщо може, то чи є це морально припустимим? Це цікава думка. Згода на вбивство. Почекайте, як вас звати? Кетлін. Кетлін. Кетлін каже, припустімо вони... Як це виглядатиме? У цьому випадку Дадлі стоїть із ножем у руці. Але замість молитви, або перед молитвою, він каже, «Паркере, ти ж не проти?»
Ми надзвичайно голодні. І Маркус, бачу, співчуває їм. Ми надзвичайно голодні. Ти все одно довго не протягнеш. Ти можеш стати мучеником. Хочеш стати мучеником? Як щодо цього, Паркера? Тоді, як ви вважаєте, це буде морально припустимо? Я не думаю. Припустімо, Паркер, напівпритомний, каже, гаразд. Я не думаю, що це морально припустимо, але мені просто цікаво. Навіть за таких умов це не буде припустимо? Ні. Ви вважаєте, що навіть за його згоди це не буде морально припустимо? Чи є такі, хто вважає, хто готовий прийняти думку Кетлін про згоду, і хто вважає, що виправдає скоєне з моральної точки зору? Підніміть руки, якщо вважаєте, що це їх виправдає. Дуже цікаво. Яку різницю робить ваша згода, ваша думка? Я слухаю, так. Ну, я просто вважаю, що якщо це була його власна ідея, і почнемо з того, що це була його ідея, тоді це буде єдина ситуація, в якій я вважаю, це було б хоч якось доречно, тому що в такому випадку неможливо стверджувати, що вони на нього тиснули. Це ж все-таки троє на одного, чи як вони розподілились. І я вважаю, що якщо він вирішив віддати своє життя, то він фактично пожертвував собою, чим дехто може захоплюватись, а інші можуть не погодитися. З цим рішенням. Тож, якщо він сам висловив цю ідею, то тільки в такій згоді ми можемо мати моральну впевненість, і нас усе влаштує. Інакше, це буде якийсь примус до згоди за наявних умов. Ви так вважаєте? Чи є ті, хто вважає, що навіть згода з самого Паркера не виправдовує вбивство? Хто так думає? Так. Скажіть нам чому. Підніміться. Я вважаю, що Паркера вбивають з надією, що інші члени екіпажу будуть врятовані. Тому немає жодної причини його вбивати. Тому що вони не знають, коли їх врятують. Тому вбиваючи його, вони вбивають його марно. Невже потрібно вбивати екіпаж, чекаючи, поки вас врятують, і ви залишитесь один? Тільки тому, що все одно хтось помре? Здається, етична логіка ситуації саме така. Що вони будуть відбирати найслабших, мабуть, одного за одним, поки їх не врятують. І в нашому випадку, на щастя, вижили хоча б троє. Якщо Паркер все ж таки дасть свою згоду, влаштує це вас чи ні? Ні, це все одно буде неправильно. Розкажіть нам, чому це буде неправильно. По-перше, я вірю, що канібалізм морально неприпустимий. Тому все одно не можна їсти людей. Отже, канібалізм, в принципі, морально неприпустимий. Навіть у тому випадку, якщо чекати, поки хтось помре, це все одно буде неприпустимо. Так. Особисто для мене. Мені здається, усе залежить від моральних принципів окремої людини. Розумієте, це тільки моя думка. Звичайно, інші можуть не погодитись. Давайте послухаємо тих, хто не згоден, і тоді вирішимо, чи є в них аргументи, які вас переконають. Спробуємо так. Гаразд. Спробуємо. Отже, чи може хтось пояснити з тих, кого спокусила згода на вбивство? Чи можете пояснити, чому згода створює таку моральну різницю? Як щодо ідеї з лотереєю? Чи можна вважати це згодою? Згадайте, як спочатку Дадлі запропонував лотерею. Припустімо, вони погодилися на лотерею. Тоді хто з вас вважав би це правильним? Уявімо, в цій лотереї програв Юнга. І решта історії повторилися. Хто з вас скаже, що це морально припустимо? Отже, якщо додати ідею лотереї, вас стає більше. Послухаємо, для кого лотерея щось змінює в моральному сенсі. Чому так?
Я думаю, суттєвий аспект, на мою думку, який перетворює дію на злочин, це ідея, що у певний момент вони вирішили, що їхнє життя важливіші за його. І це фактично підґрунтя для будь-якого злочину. Це ніби мої проблеми, мої бажання важливіші за твої, і моє виходить на перший план. Але якби вони проводили лотерею, і кожен погодився, що хтось з них помре, це було б, наче вони усі жертвують собою заради решти. Тоді вас усе влаштовує. Трохи абсурдно, але... Але морально припустимо. Так. Як вас звати? Мет. Отже, Мете, для вас... Вас хвилює не сам канібалізм, а відсутність належного процесу. Гадаю, можна сказати і так. Добре. Чи може хтось, хто погоджується з Метом, доповнити його думку щодо того, чому лотерея зробить це, на вашу думку, морально припустимим? Прошу. Ви. Як я зрозуміла, у ситуації, яка сталася насправді, проблема полягала у тому, що з Юнгою ніхто не радився про те, що з ним може трапитись, навіть у випадку зі згаданою лотереєю. Чи буде він брати у ній участь чи ні, вони просто вирішили, що він буде тим, так, хто помре. Так, саме це сталося насправді. Але якби лотерею провели і всі погодилися на її умови, ви думаєте, це було б правильно? Точно, тому що усі знають, що хтось з них помре. Натомість Юнга навіть не знав, що була така розмова. Не було жодного, так би мовити, попередження, щоб він дізнався, що він може стати тим, хто помре. Гаразд, уявімо, що всі вони погодилися на лотерею. Вони проводять лотерею, але Юнга програє і змінює своє рішення. Ти вже вирішив. Це не мов би усний контракт. Тобі не можна відступати. Ти вирішив, рішення було прийняте. Якщо ти знаєш, що помираєш для того, щоб інші врятувалися, то ти... Якби помер хтось інший, ти знаєш, що ти з'їси його, тому... Це так. Але він все одно може сказати, я знаю, але я програв. Я просто вважаю, що у цьому полягає етична проблема, що з Юнгою ніхто не радився. І саме це тут є найжахливішим. Що він навіть не мав уявлення, що відбувається. Але якби він знав, що відбувається, ситуація була б трохи легшою. Гаразд, добре. Тепер я хочу почути, отже, дехто вважає, що це морально припустимо. Але таких лише відсотків з 20. На чолі з Маркусом. Також є ті, хто каже, що справжня проблема – це відсутність згоди. Чи це згода на лотерею, на чесні умови, або, як сказала Кетлін, згода у мить смерті. І якщо ми додаємо сюди згоду, тоді більше людей готові вважати пожертвування морально виправданим. І зрештою, я хочу почути думку тих, хто вважає, що навіть за згоди, навіть з лотереєю, навіть за предсмертної згоди, того самого Юнги Паркера, в останню мить це все одно буде неправильно. І чому це буде неправильно? Ось що я хочу почути. Так? Що ж, увесь цей час я схилялась до категоричного етичного підходу. І мені здається... Що мене, можливо, задовольнить ідея з лотереєю, у якій невдаха власними руками відбере у себе життя. Тому власне вбивство не відбудеться, але я все одно думаю, що навіть у цьому випадку буде примус. А ще мені здається, що у щоденнику Дадлі немає каяття. Ми снідаємо, пише він. Здається, наче він, розумієте, не цінує чиєсь чуже життя. Відчуваю, що через це я змушена зайняти категоричну позицію. Ви хочете використати його ж слова проти нього? Адже він не виявляє каяття чи відчуття, що зробив щось погане. Так. Гаразд, добре. То чи є інші захисники, які кажуть, що це просто категорично неправильно, за згоди чи без неї? Так, підніміться, чому? Я не маю сумнівів, що в нашому суспільстві вбивство – це вбивство. Наше суспільство дивиться на нього однаково з будь-якої точки зору. І я не думаю, що у цьому випадку є різниця. Добре, тепер дозвольте запитати. На кону стояло три життя проти одного. Так. Той Юнга не мав ні своєї родини, нікого не годував. А в тих трьох удома в Англії були родини, які від них залежали. У них були жінки та діти. Згадайте Бентама.
Бентам вважав, що слід зважати на загальний добробут, корисність і щастя. Потрібно скласти всі доданки. Тоді це не просто троє проти одного. Це також усі ті, хто залишився вдома. До речі, одна тогочасна лондонська газета і думка народу була до них прихильна. До Дадлі Стівенса. В газеті писали, якби їх не мотивувала любов і турбота до рідних вдома і їхніх родин, вони б, напевно, цього не зробили. Ага, і як це відрізняється від бідняків на вулиці, які намагаються, мають теж бажання нагодувати родину? Я не думаю, що це щось змінює. Якщо я вбиваю вас, щоб покращити свій статус, це вбивство, і нам слід дивитися на подібне під цією ж точкою зору. Замість того, щоб криміналізувати певну діяльність і розглядати певні речі як щось жорстокіше, ніж насправді. Коли у тому ж випадку це все ті ж дії і ментальність, яка штовхає на вбивство, щоб прогодувати родину. Уявімо, їх було не троє, а 30. 300. Одне життя, щоб врятувати 300. Або за деякий час 3000. Уявімо, що на кону дещо більше. Навіть якщо на кону ще більше. Я все одно вважаю, що це нічого не змінює. Ви вважаєте, що Бентам помилявся, сказавши, що правильно буде скласти загальне щастя. Вважаєте, він у цьому помилявся? Я не думаю, що він помилявся, але все одно, вбивство – це вбивство. Бентам повинен помилятися, якщо ви маєте рацію. Добре, він помилявся. Гаразд. Дякую, чудова відповідь. Давайте відступимо від цієї дискусії. І подивимось, скільки заперечень ми почули з приводу скоєного. Ми почули декілька голосів у їхній захист. Захист наголошував на необхідності, на жахливих обставинах. Принаймні, це мали на увазі. На ідеї, що кількість має значення, і важлива не тільки кількість, але й ширші наслідки. Їхня родина вдома ті, кого вони годували. Паркер був сиротою, ніхто б за ним не сумував. Тож, якщо все скласти, якщо вирахувати пропорцію щастя до страждання, у цьому випадку можна сказати, що вони вчинили правильно. Також ми почули принаймні три різні заперечення. Ми почули таке заперечення. Скоєне було категорично неправильним. Ось тут, на задніх рядах, категорично неправильно. Вбивство – це вбивство і завжди неправильно, навіть якщо це збільшує загальне щастя у суспільстві. Категоричне заперечення. Але нам все ще треба дізнатись, чому вбивство категорично неправильне. Чи це тому, що навіть юнги мають певні фундаментальні права? І якщо причина в цьому, звідки походять ці права, якщо не з певної ідеї? З загального добробуту або корисності, або щастя? Питання перше. Інші казали, що лотерея все змінює. Чесні умови, сказав Мед. І когось ця думка переконала. Та все ж це не категоричне заперечення. Воно звучить так. Кожного слід вважати рівним. Попри те, що врешті-решт одним можуть пожертвувати. Заради загального добробуту. Це змушує нас розглянути інше питання. Чому згода на певну процедуру, навіть на чесну процедуру, виправдовує будь-які результати, спричинені проведенням цієї процедури? Питання друге. І питання третє. Основна ідея згоди. Кетлін підштовхнула нас до цього. Якщо Юнга погодився сам, а не під тиском, як потім додали, тоді не буде заперечень позбавити його життя, щоб врятувати решту. І навіть більше людей схвалили цю думку. Але це викликає третє філософське питання. Яке моральне призначення має згода? Чому згода робить таку різницю в етичному сенсі? Що вчинок, який є неправильним, позбавлення життя без згоди, стає морально припустимим за згоди? Щоб розібратися в цих трьох питаннях, нам треба почитати кількох філософів. І починаючи з наступного разу, ми читатимемо Бентама і Джона Стюарта Мілля, філософів-утилітаристів.
Переклад Олександра Федієнка. Переклад та озвучення виконані за фінансової підтримки Володимира Лісівки.